обговором. І сьогодні в нас в гостях голова громадської ініціативи «Європа без бар'єрів» Ірина Сашко. Вітаю вас, Ірина. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії, обговорити це актуальне питання. Актуальне воно з двох причин. Ну, по-перше, скоро період відпусток. Я думаю, багато хто із наших слухачів планує провести відпустку в подорожах по Європі. Так? І, по-друге, дуже неприємний інцидент відбувся у Німеччині, де затримали 7 українців, які поїхали відпочивати туром вихідного дня Львів-Дрезден-Краків. Людей забрали до поліційної дільниці просто з автобуса, а причиною назвали те, що в них була відкрита не туристична, а бізнес-віза, яку відразу ж анулювали. Німецька сторона назвала це нецільовим використанням мультивізи. Я думаю, цей випадок викликав дуже багато емоцій і запитань в українських громадян, як це мультивіза, і з нею неможливо подорожувати по Євросоюзу. Отже, давайте почнемо з цього інциденту, так? Так, дякую, що ви підняли це питання, тому що насправді ми то говоримо зараз про цих 7 українських туристів, а у нас є відомості, що подібні ситуації трапляються значно частіше. І тому справді є сенс обговорити в першу чергу те, як коректно застосовувати так звані шенгенські багаторазові візи. Загалом така віза дійсно відкривається з метою регулярних частих поїздок для того, щоб люди могли, скажімо так, підтверджувати свої контакти з партнерами, зокрема Європейського Союзу. І безумовно, що ця віза, так звана короткострокова, її ще називають віза, типу С, щоб вже просто всі розуміли, про що йдеться, вона насправді дає право подорожувати всіма країнами Європейського Союзу та, зокрема,